Виходить якийсь там косоокий, не знаю, бурят, не бурят, хто він там саме був по національності, підняв руки і кричить: «Свої, свої, братки, не стріляйте». Наш батальйон повноцінно працював у напрямку міста Святогірська і північніше цього міста. Не було у нас постачання води, їжі, грубо говоря, ну, взагалі нічого не підвозили. Своїх намірів їм не вдалося втілити і, відповідно, тікали, дріпали звідти. Тоді на даних напрямках вони намагалися пройти повністю Серебрянські ліси, захопити агломерацію таких міст, як Слов'янськ, Краматорськ, дістатися до них. Відповідно, таким чином поглинути всю Донецьку область фактично. І вже би виходили до рубежів Дніпропетровської області зі східної сторони. На даному етапі вони працювали ще побоюючись, але вже використовували такі хитрощі, переодягали групи в нашу піксельну форму, які виходили відволікаючим маневром, працювали для наших бійців на передових, а в той момент з флангу намагалась заходити організована, уже злагоджена група фахівців, які мали відповідно розбити лінію фронту нашу. Одного вечора разом з нами там працювали під селом Олександрівка на північ від Святогірська, 81-ша бригада, і там їх підрозділ таку групу засік і знищили. Виходить якийсь там косоокий, не знаю, бурят, не бурят, хто він там саме був по національності, підняв руки і кричить: «Свої, свої, братки, не стріляйте там». От. І в той же момент по лісі чути шорох, як підбирається якась ще група з боку, з флангу. Ну, відповідно, старший від підрозділу 81-ї бригади дав команду відкривати вогонь на враження. Спрацювали в напрямку почутих рухів, відповідний був контакт. Ну, і та група, своїх намірів їм не вдалося втілити, і, відповідно, тікали, дріпали звідти. Наш батальйон повноцінно працював у напрямку міста Святогірська і північніше цього міста. Задум був, власне, для наших підрозділів. Завдання стояло просунутися на окраїну лісу, взяти населений пункт, звільнити Олександрівка та Кримки. І, відповідно, таким чином підступи уже до нас зі сторони ворога були б виключно з голих полів. Це весна, ще нічого нема зеленого особливо такого. І з голих полів там лише рідкі зеленки в межах кілометра, півтора. Тому це були б хороші перспективи для нас, якби ми там чудово на той момент закріпилися і втрималися. Тоді було дуже багато дронів, уже помітно відчутно. Мавіків літало дуже багато. Мавіки другої моделі і мавіки третьої моделі. Будь-який дрон, він спонукав завмерти і не робити ніяких лишніх рухів. За відсутності якихось пташок у небі, ми старались, намагались максимально маскувати наші позиції, розкопувались, вдосконалювати наші фортифікації, щоб у нас був якийсь рубіж, точка для старту, для майбутніх дій. Якщо якісь невдачі, то ми мали куди повернутися. Якщо все вдало, то, відповідно, ми і подальшому ще далі закріпляємось. Ну і крім того, фортифікації завжди потрібні для захисту від ворожої артилерії, яка буде діставати все одно в далеких межах ще. Ми, грубо говоря, знаходилися недалеко від ворога. Не було у нас постачання води, їжі, грубо говоря, ну, взагалі нічого не підвозили. Там коли-не-коли могла принести свої люди, те, що у них залишилось, тому що, типу, підвозу ніякого не було. Мавік постійно був над нами, типу, постійно літав Орлан 24/7, типу, він не давав ні підняти ні голову, нічого, не вкапуватися, відносно нормально. На основі дуже, дуже сильно крила арта, дуже сильно плотно крили гради, типу. Це, мабуть, були самі веселі три дні, перші три дні на Донбасі. Помімо арти, там типу, стояв вже дуже близько танк, дуже-дуже близько. І всі питалися, групи, які там знаходилися, пробити лінію, хоча б попробувати її пробити.
матадорами, АТ-шками, типу, знищуючи ворога в хатах. Але того було недостатньо. Потрібна була дуже велика кількість арти для того, щоб зайти. Потрібна була дуже велика кількість групи прикриття. Помімо того, що наша рота би там стояла, але все одно ще потрібна була ще одна група. Все виглядало загалом, що вони тільки буквально недавно в тій місцевості просунулись, але ще не розгорнули повноцінно свої сили, щоб мати вже сили для наступу, розгортання. Тобто, ну, буквально все виглядало, ніби вони недавно ще туди прибули і ще підтягували всі свої потрібні резерви і потрібні підрозділи, щоб в подальшому працювати. Ну, от це такий плацдарм, можна сказати, був уже. Фактично, ми виграли час, що наші підрозділи були перекинуті на даний напрям, і ми вже почали по ним працювати. І це змусило їх, спонукало їх накопичувати там сили і вже працювати на тому рубежі. Бо виглядало так, що вони думали в Світогірську, вже зайдуть, заїдуть швиденько і легенько. Ці маневри з переміщенням таких потужних підрозділів, як наші батальйони 80-ї бригади, на такі напрями, дали нам змогу виграти часу, накопичити ресурсів інших підрозділів. Тобто, і на даній ділянці вони вже як відчули зіткнення з нами, вони намагалися засівати просто всю місцевість, де ми знаходились, снарядами. Ну, як зараз пам'ятаю, постійно із трьох напрямків, з трьох точок вони працювали артилерійськими системами, танками, також міномети там працювали, ствольна артилерія і реактивна артилерія, ті же гради. Там порядка по 500 снарядів прилітало в межах одного взводу за один тільки ранок. Але наші окопи нас виручали. Наша артилерія не мала таких об'ємів і потужностей на той момент, але ми працювали, ну, намагалися, в крайньому разі, максимально прицільно, намагалися також меншими штурмовими групами просунутись. Там були ліси, були ще цілі, і була можливість маневрувати і воювати по лісах доволі перспективніше. Намагалися, пробували знищити їхню техніку на підходах, на замінах. Але, знову ж таки, також і ворог це все вже швидко навчався і приходило їм розуміння. Тоді ще не було FPV-засобів задіяних, не було задіяно скидів з дронів. Відповідно, більшими групами людського ресурсу ми могли працювати повноцінніше. Із засобів у нас були гаубиці Д-30, до речі, трофейні. Конкретно наш батальйон працював цими гаубицями і, в принципі, доволі успішно. Хоча в порівнянні кількості снарядів відчувався брак, звісно ж. Також працювали протитанковими засобами. У нас були енлави, були джавеліни, були АТ-4, були панцерфаусти. Кілька іспанських моделей і одноразових гранат ручних. Окрім того, були ще вогнемети. Ворожі підрозділи боялися напряму, прямо відкрито висувати свою техніку. Тобто в них вже було розуміння за уже 2 місяці бойових дій, що ми успішно нищимо їхню техніку на подступах. І там вони ще боялися відкрито цілими групами, там взводними групами, ротними групами висуватися лоб в лоб до нас. Вони працювали, по суті, виключно так, дистанційно. Сподівалися або повбивати нас, або поранити, щоб таким чином вивести з ладу підрозділ. По руху навіть того ж БТР-80 їхнього, чи, можливо, це навіть 82-й був, кілька разів. Можна зробити висновки, що фактично 2-3 на день вони проводили заміну людей. Відповідно, ми їх нищили. Відповідно, ми давали гідний відпір. У нас же втрати в даному напрямку були лише пораненими. В принципі,
на прикладі одної з рот скажу, там було поранених всього близько 10 чоловік. Це, ну, дуже хороший рівень, що настільки мало втрат при тому інтенсиві обстрілів. Ну, перш за все, вони не були готові в стратегічному плані, я вважаю. На тому напрямку у них недокомбіновано було робота усіх засобів. Там працювали якось поперемінно. Або літали дрони, або йшла піхота, пробувала, або просто обстрілювали, засівали увесь ліс і наші позиції, і наші підходи артилерією і танками. А комплексної роботи не було помітно з їхньої сторони. Якщо б вони далі би прийшли в той час, по-перше, ті групи, які знаходились на передових лініях, вони би оказалися в дуже неприятній ситуації, тому що так, якби п***ри зайшли би в тил, це перше. Друге, у п***ри була би розв'язка перейти річку. Якби, можливо, нас туди не запустили би, можливо, би вони і прийшли. Тому що та бригада, яка там стояла, вона стояла, що саме цікаво, вона стояла впереді нас ще, типу, ще нижче, типу, нас стояло. Але все акцентування йшло на нашу роту, нашу бригаду, яка там стояла в броні. Не вистачало, я вважаю, нам бронезасобів, які можуть працювати в штурмових діях ще на той час. Тобто, якби у нас була більша кількість БТР, БМП на той час, і, звісно ж, більша кількість дронів та артзасобів, ми могли би повноцінно просуватися і ще далі, далі, далі вглиб по нашій території, звільняючи села за селами.